Ми спустились у підвальний поверх і зайшли в один з кабінетів, де сидів ще один незнайомий чоловік з ноутбуком та поліграфом. Під час поліграфу цей чоловік задавав мені питання: мої дані, чи маю судимості і за що, коли. Мету приїзду, дані моєї цивільної дружини, чи співпрацював з СБУ, ЗСУ і таке інше. Після закінчення вказаної процедури ЕС відвів мене в одну з камер на поверсі, де я був один і сказав правильно подумати над моїми відповідями до ранку. Приблизно о 9-й годині ранку на наступний день ЕС відкрив камеру черговим і запитав мене, чи я готовий до співпраці. Далі ЕС криком сказав мені признатися у співпраці з СБУ та ЗСУ, що ніби я приїхав в ДНР для збору розвідувальної інформації та виконання різних завдань на шкоду бойовиків ДНР. Також сказав, що я, якщо я не признаюсь у співпраці з спецслужбами чи військовими України, то мені грозить небезпека і я про це пошкодую. Далі він мене бив кулаками у груди і казав, що це буде до тих пір, доки я не зізнаюся. Приблизно після 2 годин такої розмови я написав, що зобов'язую співпрацювати з ФСБ РФ та не розголошувати нікому факт співпраці з ними. Цей документ я підписав та був проінструктований залишатись на зв'язку і тримати мобільний телефон біля себе і нікуди без дозволу не виїжджати. Згодом ми зупинились у автомобілі, пасажир з переднього сидіння представився мені представником ФСБ, котрий бореться з фашистами і хоче допомогти молодим республікам виграти в війні. Він сказав, що наперед повідомить, коли мені буде потрібно поїхати на малу родину і роздобути інформацію про військові об'єкти в області та в інших областях. А також познайомитись з військовими місцями. Я так розумію, що можна було використати проти для ФСБ РФ. Для зв'язку він мені надав сім-карти, сказав, що буде користуватися мобільним зв'язком разом зі мною і використовувати умовні назви, щоб не спалитися. Я прийняв рішення, якомога скорше тікати з Донецької області, тимчасово окупованої території. Я зібрав речі та документи і через КПП Новотроїцьке в той день перетнув кордон у сторону України. Я вирішив їхати у Тернопіль, де й звернувся в обласне управління СБУ.